Привіт, це Juniors. І сьогодні буду розказувати про те, як зламати ластугу. А точніше, як добитися того багу, який є на заставці. Без всяких ломаних PS4 нічого такого. PS4 нормальна, гра куплена, просто баги, які можуть бути у кожного. Ця локація знаходиться на третьому дні за Еллі, одразу після розставання з Джесі. Коли усіх поубиваєте, сідайте в човен і робіть точності, що я зараз скажу і покажу. Отже, вам потрібно розігнатися і встати за секунду до того, як ви під'їдете до переїзду. Таким чином, човен зупиниться на перекаті, і вам потрібно стати на інший бік човна. Він почне хилитися у цю сторону, після чого натискайте кнопку увороту, а саме L1. І через декілька спроб ви вилітите з човна. Вуаля! Тепер можете поплавати, я прискорю, бо це довго дивитися, а якщо вам дуже цікаво, то спробуйте самі. Так набагато краще виглядає і відчувається. Коротше, там достатньо велика локація, поплавайте, подивіться, там є цікаві місця, куди можна залізти і поповзати або походити. Ось, до речі, момент із заставки. У кінці вас чекають пороги і приправа на іншу локацію, не лякайтеся, іноді трапляється таке. Можливо, енджин Naughty Dog не дуже готовий, що ми будемо припливати цей порог за Еллі, а не на човні. На цій локації можна і просто злізти з човна, тут все продумали. Якщо захочете, можете приплити цю огорожу і за Еллі. Просто продовжити плити по діагоналі, колись у вас вийде. Але пройти далі по локації не можна, бо там дуже велика колюча проволока. Тут точно знадобиться човен. Але трюк з перекладанням маси на інший бік човна тут не спрацює, бо тут невидима стіна. Скільки б я не намагався, багнути цю штуку цим способом не вийшло. Але вийшло іншим. Якщо зробити те, що я сказав раніше, в ідеальний момент часу, то вас не пустять на інший бік, але Еллі застигне в одній позі, ніби вона досі у човні. Після цього можна навіть вибратись і побігати, вона не змінить позу. І можна навіть сфоткатись, що я і зробив. І коли награєтесь, просто пливіть далі, ось там буде реально цікаво. Відкривайте ворота, і в принципі схема така ж сама. Тільки на цей раз треба просто розігнатися і встати. Потрібно проїхати проволоку повністю, або майже повністю, бо там теж невидима стіна, і якщо її не проїхати, то нічого не вийде. І після цього натискайте L1, допоки не випадете з човна. І будьте готові, що може статися таке. Так, Еллі просто вирішила закричати, я не знаю чому. Можливо, гра подумала, що я кудись впав, пояснити я це не можу. До речі, доки я тренувався багнути цю ділянку, зі мною сталося таке. Ось це я перший раз бачу, це щось дуже дивне було. Еллі навіть капюшон зняла. Потім теж можна поплавати на локації, це я залишу для вас. До речі, до самої гри я ставлюсь дуже добре і дуже люблю в неї грати. Цей відос просто, щоб показати цікавинку, а не щоб пнути ластуху у лайно. Якщо не шукати баги спеціально, ви дуже рідко їх знайдете. Так що я не хейтер, ні. Так, щоб перейти далі, треба перестрибнути через невидиму стіну після цього порогу, і якраз машина стоїть поруч. Розганяйтесь і стрибайте, якщо ви все зробите правильно, то опинитесь на іншій стороні, як я. І тепер найдивніше. Якщо проплити далі, то почне відбуватися невеличка катсцена, де у вас глохне човен. У цій катсцені човен є крупним планом, і камера не рухається. А так як я не у човні, то відбудеться ось це. Камера повернеться до човна, і буде показувати лише його. І щоб побачити себе знову, треба тримати L2, ніби цілишся. Тільки так камера повернеться до Еллі. Але щоб просунутись далі, потрібно почати чекпоінт знову, бо я так і не знайшов інший спосіб, як перейти на наступну локацію. І повернутися назад до човна не можна, бо невидима стіна залишилася. Потім є дуже красива сцена з відкритим океаном, і там теж працює цей трюк. Але це вже не в цьому відосі, а в наступному. Бо я дуже хотів зробити цей відос коротким, а він уже 3,5 хвилини. Тому про океан і інше у наступному відосі. Якщо тобі сподобалось, я буду дуже рад лайку. Все, дякую за перегляд, пока!